Десятку найкращих моментів тижня відкриває івано-франківський тандем Олександр Кудрявцев – Майкл Фрейзер. Чудовий пас білоруса перетворюється у здобуті очки завдяки потужності канадця. Взаємодії Дарела Мітчела із Тревісом Гаррісоном дають змогу вболівальникам насолодитися чудовим епізодом на 9-му місці. Восьма позиція в Станіслава Тимофеєнка, який не став псувати передачу від Джейсона Кроу і закинув згори. Володимир Конєв грабує ферро і втікає зі своєю здобиччю на 7-ме місце. Шоста позиція у Халіда Елямина, який знайде спосіб здобути очки у будь-якій ситуації. Джером Колмен розібрався з Айваросом Кяушасом і легко здобув 3 очка на 5-му місці. Нестримний ривок Максима Пустозвонова на 4-й позиції. Господарем 3-го місця, як і власної 3-секундної зони, є Чарльз Томас. Цей прохід Джерала Аллена був приречений на блокшот. Елемент, який усі в Суперлізі знають, але ніхто не може завадити Лукашову і Кравцову його щоразу бездоганно виконувати. Фірмовий алей-уп від київських вовків на 2-му місці. Якщо ваш зріст всього 1,78 м і люди кажуть, що баскетбол не для вас, не вірте! Наполеглива праця і велике бажання здатні дивувати скептиків. Насолоджуйтесь! Ламар Карім на 1-му місці нашої десятки.